Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня, де я популяризую нашу рідну українську кухню. Сьогодні у мене закарпатська страва, готую чир. Покажу два види подачі – сучасний і стародавній. Починаємо! Основний інгредієнт для чиру – це кукурудзяна крупа. Показую, яку я використовую. Ви завжди мене просите, щоб я показувала канадські продукти, тому що багато українців зараз проживає в Канаді, і ця інформація знадобиться. Крупа може бути грубого помалу, як в мене, може бути дрібного помалу. Це вже все залежить від ваших смаків. Єдине, що я не рекомендую, це брати інстант крупу, таку, яку зазвичай використовують для приготування поленти. Спочатку необхідно зварити кукурудзяну крупу на воді. Рідше беруть замість води навпіл молоко та воду. Це вже залежить від традиції якоїсь конкретної сім'ї. В моїй сім'ї мама завжди варила крупу тільки на воді. Прошу звернути вашу увагу на те, що рекомендує виробник кукурудзяної крупи, який час варки вказує та яку пропорцію води та крупи рекомендує. І від цього відштовхуйтесь. Моя мама завжди для варки крупи бере 3 частини води, 1 частину крупи, і потім під час варки дивиться, якщо необхідно, то ще підливає воду. Будь-яку крупу я завжди промиваю холодною водичкою, потім її зливаю і заливаю чистою водою. Для приготування чиру дуже рекомендую брати каструлю з товстим дном, тому що кукурудзяна крупа має таку властивість, як прилипати до дна каструлі. І весь час під час варки необхідно перемішувати. І так, я взяла 1 стакан крупи, це 250 мл, і додала 1 літр води. Тепер трошки посолю і відправлю на плиту. Для мого виду крупи необхідна пропорція 1 до 5, тобто 1 частина крупи, 5 частин води. Але я зразу не додала всі 5 стаканів води. 5-й стакан я додам по мірі необхідності, коли побачу, що це необхідно. Кладу каструлю на плиту, включаю середній вогонь і доведу до кипіння. Як тільки все закипіло, роблю маленький вогонь і продовжую варити, час від часу перемішуючи. Кришка повинна бути не повністю закрита. Пильнуйте за кукурудзяною крупою, тому що вона має властивість прилипати до дна каструлі. Тому треба кожні 5-7 хвилин перемішувати. Спочатку буде здаватися, що суміш занадто рідка, але вона дуже швидко густіє. Подивіться, пройшло 20 хвилин, моя кукурудзяна каша вже, здається, зовсім густа, але на смак вона ще не готова, тому я додаю 5-й стакан води. Всього я використала 1 стакан крупи 250 мл та 5 стаканів води, 1 літр 250 мл. Доведу до кипіння і буду варити до повної готовності. Я буду показувати в цьому відео 2 способи подачі чиру. Перший стародавній, другий сучасний. От саме для сучасного я нагріла 3 столові ложки рослинної олії, кладу 1 нарізану велику цибулину і обсмажу цибулю на середньому вогні приблизно 2 хвилинки. Потім дрібно наріжу грибочки, можна і великими шматками, як вам подобається. Всього я взяла 680 грамів грибів, це гриби-шампіньйони, ще їх називають коричневі шампіньйони або кремінні. Сіль та чорний мелений перець додаю до смаку. Все перемішаю і буду смажити на середньому вогні. Спочатку буде здаватися, що грибочки дають дуже багато соку. Коли цей сок повністю випариться, можна додавати інші спеції. Якщо ви смажите грибочки якимось іншим способом, будь ласка, смажте так, як ви звикли. Головне – це посмажити грибочки, щоб вам було смачно, саме вам. Як ви бачите, сік вже майже випарився. Тепер за бажанням можна додати пів чайної ложки меленого часнику або 1-2 зубки свіжого та 1,5 чайних ложки солодкої паприки. Все перемішую. Все, грибочки вже практично готові.
Але за бажанням можна додати якихось трав або ще додаткових спецій, які ви звикли. Я, наприклад, дуже люблю чабрець, тому додам пів чайної ложки сухого чабрецю. Дам ще хвилинку, щоб всі інгредієнти між собою познайомилися з чабрецем. Потім виключаю вогонь і дам настоятися ще 5 хвилин. А поки перевірю чир, він вже готовий. Готувала я його на плиті 40 хвилин. Але пам'ятайте, друзі, що все, звичайно, залежить від конкретного виду кукурудзяної крупи. Можливо, вам знадобиться трошки більше часу або навпаки менше. Перший спосіб подачі – це той стародавній спосіб, який ще використовувала моя мама, коли ми з сестрою були маленькі. Беремо глибоку тарілку, кладемо в неї чир і розмазуємо по бокам та по дну тарілки. Пам'ятаю себе маленькою дівчинкою, я завжди обов'язково додавала цукор. Хто з дітей не любить солодке. Але зараз я вже доросла дівчинка і додаю не цукор, а цукрозамінник. Це додаємо до смаку і обов'язково наливаємо холодне молоко. Гаряча кукурудзяна каша, чир, цукор, холодне молоко. Друзі, це смачно, це дуже смачно. По-простому, по-домашньому, по-українськи. Спробуйте. А якщо вам не підходить цей спосіб, якщо ви не любите молока або якась інша причина, то можна подати більш по-сучасному. Теж беремо глибоку тарілку, кладемо в неї чир, кукурудзяну кашу, а зверху смажені з цибулькою та спеціями грибочки. Каже сестра, що ще тут дуже пасує тертий сир. Сиром я не пробувала, але впевнена, теж буде дуже смачно. Ось така, друзі, смакота з мого дитинства. Якщо сподобалось відео, підтримуйте мене вподобайками. Обов'язково напишіть будь-який коментар, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Підтримуйте український контент. Файно дякую вам за перегляд. Обіймаю вас міцно. До нових відео. Всім па-па!